Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без Марок. Готуюсь до сезону потроху. Погода сонячна, на дворі плюс 3 градуса. Зараз є вільний час, підготовлю грядки. У мене ще є незамульчовані грядки та доріжки між ними. Також добавлю ще картон та сіно на раніше зроблені замульчовані доріжки між грядками. Сіно, ще заготовлене осінню, ще використовую зрізані недавно рослини. На доріжки, звісно, можна покласти агроволокно. У мене є такі, але все ж таки вважаю, що картон, сіно, трава краще, між грядками. Такі доріжки допомагають грядкам. Поки буду робити так, шкоди не зроблю, а далі буде видно. На каналі є відео, як позбутись багаторічних бур'янів без марок. Посилання є під цим відео нижче, під описанням. Був комент, що ніякий картон та мульча не справиться з цілиною. Так, звісно. Якщо на скошену траву покласти так картон, як я кладу зараз на відео у себе, вже на підготовлену землю, то ви не справитесь з бур'яном. У мене, на жаль, немає відео. Я не планувала раніше вести такий канал, щоб вам зараз показати. Тому ще раз розкажу, як я боролась з бур'яном, а ви будете бачити, що я роблю зараз. Потрібно класти на скошену траву 3 шара картона упаковочного в напуск. І картон повинен бути не як з-під торта упаковка, а упаковочна упаковка, наприклад, з-під бутової техніки. Гарно картон змочити водою і зверху покласти свіжу скошену траву шаром не менше 20 см та постійно підтримувати такий шар цілий сезон. Цей спосіб дійсно працює, але велику площу так не накриєш. У мене таким методом був оброблений невеликий клаптик землі. Не вся ділянка, звісно. Мені до вподоби все ж таки чорна щільна будівельна плівка на сезон. Мороки менше, та вона у нас була. Ми будувались. Ми всі будівельні матеріали складали на картон, плівку, лінолеум, в тому числі і пісок, і щебінь. Тільки під щебінь додатково підкладали щільну тканину і плівку в 2 шара, щоб не вибирати потім каміння з землі. По мірі використання будівельних матеріалів під ними вже була чорна земля. Ми клаптик за клаптиком так позбулись ціліни. І ці місця вже постійно підтримували, сапали, копали, накривали плівкою, картоном додатково. Я намагаюся робити короткі відео, це моє рішення. Тому, може, не зовсім чітко все роз'яснила про боротьбу з бур'янами у себе на ділянці. Зараз у мене на ділянці немає ціліни. З 2017 року боролась різними способами, крім за допомогою гербіцидів та не орали землю. По невеликим клаптикам землі, крок за кроком, ми позбулись ціліни. Це були ділянки, де й копала спочатку та вручну витягувала коріння пирія. Це дуже важка праця, тому від неї відмовилась. Брали у родичів мотоблок, ділянку під полуницю їм обробили. Це я собі зробила тоді велику шкоду, бо ці коріння пирія порізались на тисячі шматків. І ці всі шматки корінців добре проростали. Я сапку не випускала з рук 1,5 місяця. Одне було добре, що це була невелика ділянка з посадженою полуницею. Згодом на неї поклали агроволокно. При посадці чагарників, плодових дерев знімали дерен радіусом 1 метр. Дерен клали вниз посадкової ями та саджали рослини. Перший рік при посадці рослин я скептично віднеслась до рекомендацій підготовки посадкових ям заздалегідь. Зараз розумію, що була неправа. Дерева краще себе показують та менше хворіють в гарно заправлених поживними речовинами посадкових ямах. На каналі є відео, нижче під описанням є посилання. Зараз на відео ви бачите ділянку біля забора, де я в травні 2023 року клала картон, використаний офісний папір, упаковку з-під яєць і зверху мульчувала. Так, звісно, що земля вже була підготовлена. Зараз на відео березень 2024 року. І цей період доволі гарно держиться. Звісно, що потрібно додати, вважаю, непогано справляється. Весною та літом ще зроблю короткий шорт, побачимо результат. До речі, з травня 2023 року біля забору з сапкою не ходила. Я зробила свого часу багато помилок та зайвої праці. Зараз, дивлячись назад, я це розумію. Тому намагаюся розповісти про свої помилки та спостереження в коротких відео та чітко по темі. Бо в початку свого садівництва у мене не було часу по 30-40 хвилин витрачати на відео. Я поважаю працю цих людей, а особливо зараз, коли сама намагаюся зробити відео. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!